17 година, час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман», 25 січня, 1428 день анексії Криму. В студії Ескендер Меметов. Ще два обшуки в окупованому Криму. Силовики на світанку майже одночасно вірвалися у будинки кримсько-татарських родин в Ніжньогірському районі та у Джанкої. Обшукали оселі мусульман, а потім затримали годувальників. До яких методів вдаються окупанти, аби залякати кримчан, у нашому сюжеті. Село Розливи. Щойно зійшло сонце. Одна з вулиць селища перекрита кордонами поліції. Нікого не пропускають. У будинку Ебазара Ислямова нишпорять окупаційні силовики. Беспредел в Крыму продолжается. Бандитизм цветет. Чоловікові інкримінують розповсюдження екстремістських матеріалів. Зокрема, поширення публікацій про заборонену в Росії організацію Хізбут Тахрір, розповідає дружина. Мар'ям Ислямова каже, окупанти знехтували тим, що в чоловіка серйозні проблеми зі здоров'ям. Після трусу чоловіка забрали до відділку поліції. Родичі та друзі поїхали слідом. По їх словам, що вроді з ним як все нормально. Но я знаю, що у нього зі здоров'ям є проблеми, тобто делаем МРТ каждые 2 месяца, у нас профессора за ним наблюдают, там сложность, проблемы большие в голове, кровоизлияние и так далее. Только с хорошей стороны я его знаю. А это то, что сегодня происходит, рано утром вламываются в семью, где практически каждый член семьи инвалид. Ничего хорошего по этому поводу сказать нельзя, потому что эмоции. То есть в таком государстве мы и живем. А це вже Джанкой. Обшук тут відбувся у Енвера Кроша. Зашли, их было человек, наверное, на пороге. Человек 10, может быть, я не ошибаюсь, если. Человек 10. Были все они в масках. Искали оружие, так, они так и говорили, да? Да. Угу. Тут обшук тривав кілька годин. Потім Енвера Кроша вивезли до Джанкойського райвідділку поліції. Під будівлю приїхали друзі та знайомі на підтримку. Энвер нормальный человек, работает здесь в Джанкое телефонистом. Добрый, с друзьями, с любым человеком отношения нормальные у него всегда были. И в Джанкое много кто его знает. Енвер Крош вже мав справу з окупаційними силовиками 3 роки тому. Тоді ФСБ намагалась схилити його до співробітництва. В час ночи он приезжает ко мне и показывает, у него на мизинцах было горелое, видно. Он говорит, током пытали, одевали мешок. В общем, смысл того, что его должны были, чтобы он на них работал. Чтобы он был у них информатором. Он отказывался, это его пугали. Уважаемые, все услышали нас? Да. Если в течение 10 минут вы не освободите территорию возле райотдела, будете привлечены к административной ответственности. Одну минуточку. Штраф от 20 тысяч, включая административный арест. Обох кримських татар з відділку поліції відразу доправили до місцевих судів. Чоловікам закидають адміністративне правопорушення. Ріана Алієва, Заман, АТР. Кілька хвилин тому підконтрольний Кремлю Джанкойський районний суд заарештував Енвера Кроша на 10 діб. Його звинуватили у пропаганді екстремістських організацій. Родичі обурені, кажуть, матеріал, про який йдеться, Крош поширив у 2013-му. Засідання у справі Ебазара Ислямова ще триває. Последний раз он был в контакте, это при Украине. Там лозунги были. То, что противоречит, то, что не подходит вот этому государству беспредельному российскому. То есть то, что 5 лет его не было в соцсети, это не интересует судью вообще. Чувствует нормально, всем привет передает, всем селям. Благодарит за поддержку. Сьогоднішні обшуки в Криму прокоментували у вітчизняному МЗС. Речниця Мар'яна Бец заявила, що країна-окупант таким чином намагається витіснити корінне населення і заселити півострів росіянами. Росія не реагує на ноти і звернення. Ці випадки увійдуть до справи «Україна проти Росії» в ООН. Вона стосуватиметься усіх форм расової дискримінації у Криму.
фактично здійснюється геноцид населення. І ми всі ці факти збираємо. Звичайно, засуджуємо такі незаконні дії російської окупаційної влади, тому що навіть відповідно до міжнародного права будь-яка окупаційна влада має дотримуватися міжнародного права, прав людини і основних свобод. Голову Меджлісу Рефата Чубарова допитали як свідка у справі про державну зраду президента-втікача Віктора Януковича. На допиті голова Меджлісу повідомив, співробітники СБУ 2014-го попереджали його про можливе захоплення будівель та прогнозовані провокації на мітингах. Також він розповів про події, які передували початку російської збройної агресії у Криму. Більше у нашому сюжеті. Близько 2 годин сторони допитували голову Меджлісу. Питання стосувалися подій лютого березня 2014-го. Рефат Чубаров розповів, що ситуація була напруженою, а тодішня кримська влада політично заангажованою. Людей із Криму відправляли на антимайдан. Голова Меджлісу повідомив, що з ним контактували невідомі та пропонували зустрітися із помічником Путіна Владиславом Сурковим. Я відповів, що якщо ця зустріч буде з теми обговорення питань допомоги Україні щодо влаштування кримських татар, я готовий. З інших питань я зустрічатися з ним не хотів. На думку голови Меджлісу, початком подій, які призвели до анексії Криму, стали заяви Володимира Константинова, тодішнього голови Верховної Ради Криму, щодо відокремлення півострова. Заяви зроблені під час його візиту до Москви 20 лютого 2014-го. Він сказав, що Крим може розглянути питання щодо відокремлення. І оце, це було таким інформаційним вибухом, і ми розуміли, що Верховна Рада Криму чекає повернення Константинова для того, щоб зреалізувати як варіант такі його твердження. Також Рефат Чубаров повідомив, близько 4-ї ранку 27 лютого 2014-го тодішній голова Кримського відділу СБУ попереджав його про захоплення будівлі Верховної Ради Криму невідомими особами та про велику кількість стрілецької зброї, яку вони принесли до будівлі. Покази голови Меджлісу задовольнили як сторону обвинувачення, так і адвокатів Віктора Януковича. Проте думки щодо свідчень у сторін протилежні. Свідок Чубаров, на думку сторони обвинувачення, повністю підтвердив російську агресію проти нашої держави, здійснення Російської Федерації агресивної війни проти України. Всі бачили і, мабуть, відчули, що це були відверті свідчення. І стало зрозуміло, і це було заявлено прямо, що Крим здали, а людей та кримчан зрадили. Віктора Януковича підозрюють за 3 статтями Кримінального кодексу України, а саме державній зраді, пособництві у веденні агресивної війни та посяганні на територіальну цілісність України. Віктор Пономарьов, Даніл Карп, Заман, АТР. Російський суд відмовився розсекретити причини помилування заступників голови Меджлісу Чийгоза та Умерова. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав адвокат Ніколай Полозов. У суді не пояснили Чийгозу і Умерову їхній нинішній правовий статус на території Росії та окупованому Криму. В своїй відмові прийняти позови суддя послалася на те, що президент Росії має недоторканність та імунітет від судового переслідування. Ніколай Полозов подаватиме позов знов. Як відомо, засуджених окупантами заступників голови Меджлісу Ільмі Умерова та Ахтема Чийгоза торік, 25 жовтня, без попереджень та пояснень видали Туреччині. Звідти вони прилетіли в Київ. З того часу колишні бранці Кремля намагаються дізнатися, на підставі чого їх звільнили і чи мають вони право виїжджати до Криму. Действительно, мы ожидали, что российский суд будет всячески препятствовать. То, что я увидел, конечно, выходит за все рамки не только, скажем так, правовых оснований, но и в целом нарушает конституционные принципы в России. Фактически вывели за пределы закона администрацию президента, то есть они могут принимать абсолютно любые решения, и никак их обжаловать нельзя. Это абсолютно незаконно. Меджліс кримсько-татарського народу підтримує громадськість щодо позбавлення звання Героя України тих кримчан, які зрадили батьківщину. Про це заявив голова Меджлісу Рефат Чубаров. Йдеться про 6 мешканців півострова, які підтримали анексію Криму. Серед них і колишній депутат Кримського парламенту Олександр Баталін, щодо якого прокуратура Криму відкрила кримінальне провадження за фактом державної зради. Воно вже скеровано до суду. На переконання Рефата Чубарова, позбавлення звання героя – це найменше покарання для таких людей. Хоча сам факт
факт позбавлення нагород нагадує радянщину. Тому найкраще, аби суд дав оцінку їхнім діям, і вони самі відмовилися від такого високого звання, зазначив голова Меджлісу. Наші герої низької культури. Вони хочуть і орден зберегти, як цяцьку, і бути вірними іншій державі. Я думаю, що треба позбавити всіх, хто має, якщо вони самі не осмілилися просто вибачитися перед Україною за свою поведінку. Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заман» кримсько-татарською з Шевкетом Намутолаєвим менш ніж за годину. А просто зараз ефір продовжить програма «Бугунь» із Олегом Борисовим. Будьте з нами.